З початком повномасштабної війни Росії проти України символ ЗИТ набув популярності серед російських громадян. Його демонстрація показує підтримку так званої спецоперації Путіна. Використання нової російської свастики сягає абсурду. Нову російську свастику можна побачити на автомобілях, дверях, балконах. Кому на думку спала ідея поєднати у свідомості росіян Другу світову війну та вторгнення Росії в Україну? Так, на деяких наклейках на букві Z написано «Спасибо діду за побєду». У Ростовській області виготовили понад 8 тисяч металевих значків із символом Z на тлі червоної зірки та георгіївської стрічки. Значки відправляють до шкіл, кадетських корпусів, різних відомств і вручають місцевим жителям. Також розтяжка з літерою Z з'явилась у центрі Улан-Удэ на величезному бюсті Володимира Леніна. Такий же символ з'явився на церковному куполі у селі Голубківське Свердловської області. Як бомбардування мирних українських міст співвідноситься з християнським людинолюбством абсолютно незрозуміло. Напередодні свята Воскресіння Христова в місті Шадринську Курганської області продають Пасхи, прикрашені знаком Z. А це кращий мем неділі.